Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У книзі «Дії святих апостолів» у 8 розділі описується цікавий випадок, який відбувся в першоапостольській церкві. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». Цим шляхом рухався мандрівник, людина процвітаюча і при грошах, але зі спустошеною душею. У Біблії він названий мужем ефіоплянином, скопцем вельможої цариці Ефіопської. Євнухам була доручена турбота про царський гарем. Саме так і починається життєвий шлях ефіоплянина. Пізніше він став вельможею Кандакії. Він був освіченою, успішною, але водночас нещасною людиною. Він прямував до Єрусалиму, шукаючи відповідей на питання, що не давали йому спокою. Там він ознайомився зі святим письмом євреїв і почув про Месію. Однак він повертався, так і не отримавши точного уявлення про святість і велич Бога, практично нічого не дізнавшись про Месію. Це була щира людина. Він читав Писання, щоб знайти відповіді на запитання, що не давали йому спокою. У вірші, до якого ми сьогодні звертаємося, говориться, що ангел Господній сказав Пилипу: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалиму до Гази, бо пустинний він». З цього уривку випливає, що ініціатива спасіння належить Богові. Саме Ісус шукає людину. Так було і в Едемському саду. Людина сховалася від Бога. Отець же кликав: «Сину, де ти?» Бог іде назустріч людині, котра шукає відповідь. Він не залишає її у владі сумнівів. Він посилає до неї когось на допомогу. Богові відомий шлях, яким рухався ефіоплянин. Йому завжди все відомо. Він знав про життя ефіоплянина і те, що в нього на серці. Він знав, які питання турбували його. Нам часто здається, що стати справді щасливим можна лише, якщо досягнути успіхів у роботі, навчанні, якщо ти процвітаєш у житті. Прагнучи до поставленої мети, ми часом ранимо не тільки себе і найближчих для нас коханих людей. І коли врешті-решт ми досягаємо свого, серце все одно залишається спустошеним. Ми стукаємо в усі двері, звертаємося до різних філософій, релігій, але ні в чому ми не знаходимо задоволення. Гадаєте, Ісус байдужий до щирих пошуків серця? Ні. У потрібний момент Він скерує такого Пилипа на допомогу людині, аби направити її на істинний шлях і допоможе знайти відповідь. Якщо ви знаходитеся у пошуках істини, будьте певні, Господь допоможе вам її знайти. Саме про це я хочу разом з вами помолитись. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твоє святе Слово і за те, коли ми шукаємо, Ти відкриваєш нам істину. Господи, можливо, сьогодні хтось із наших телеглядачів знаходиться в пошуках Твоєї істини. Боже, відкрийся тій людині, яка шукає Тебе. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, ті проблеми, з якими вони зустрічаються, і виріши їх на їхній дорозі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які ви надсилаєте нам. Ми завжди звертаємося за вас у наших молитвах до Бога. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень та щасливого дня!